10 серпня 2023 року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України, застосувавши 10 дронів камікадзе типу Шахет-136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил безпеки та оборони України знищено 7 ударних дронів рашистів. On August 10, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 7 attack drones of the Shahed-136-131 type, from the 10 ones were launched that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.